Jeg vil ned, du på mine venner, strak mig. Den samme som en nevkage i dagene, så bliver jeg dit, det må jeg. Vil nok, det der du var på en isen. Så lyder jeg med simme på vil nok, der du var, det må jeg. Sej, svigt om Borgim, sej. Nikoli ne kovaj. Radiš o Hristos spasitelj, darom opalaj. Ljuboju zapalaj, srce mi otkrivaj. S unim razbitim tim, kto potrebuje druga. Сьогодні хочу показати вам пісню «Вільний», як я її граю на гітарі. Пісня в до-мажорі. Акорди самі не складні, але є пару таких речей, які роблять акорди ці трохи цікавішими. Пісня починається з цього програшу. То я дуже люблю робити акорди широкими. І це цікаво. Може не інтуїтивно це, але це робиться тим, що ми прибираємо деякі ноти. Тобто ось до. Я не граю шосту струну і не граю четвертої струни. Лишу. Ось якщо є четверта, вона одразу більше середини. А так вона ширша. Ширший акорд. Для цієї фішки дарам-парарата. Я просто лишаю ці дві ноти і пересовую на два лади. Да? Це треба попрактикувати, щоб не зачепити лишніх струн, так? У мене не завжди виходить. Люблю ля мінор грати з таким от прийомом. Простий ля мінор, так, але як цікаво, можна її заграти, так? І тут продовжуємо та-ра-ра-та-та. І це ось ці ноти. І тому граємо. Знов таки, це все не обов'язково, але просто цікавіше грати тоді, виходить, цей. Це і вступ, і приспів, да? Вільний, не повітим вигнав страх, він сам замінив кайрани, тобі радітує. І тут, до речі, ми повертаємося на простенький до-мажор, да? І потім соль. Да. Бридж і куплет. Подібні. Ось куплет. Був мертвим я, ти мене оживи. Ворогом ти мене примири. Дуже такий звичайнісінький круг акордів. Ля мінор, фа, мажор. Граю фа без баре, можете баре взяти. Можете так. До мажор. Соль. І мі мажор. На куплеті перед приспівом немає мі-мажору, да? Тобто перший раз. Був мертвим я, ти мене оживив. Був ворогом, ти мене примирив. Із ями витягнув глибокої фа. Нову пісню до. Встав, нову пісню. Вклав уста мої. І тут просто соль. Я вільний. Бридж. Цікавий тим, ну, більше ритмом, да? Ті самі акорди, що й куплет. Сяй світлом Божим, все, коли не ховай. Раді, що Христ, пауза. Любов'ю запалай, серце відкривай. З ним розбитим нема паузи. Сяй. На кінець бриджу, так?
Палай любов'ю, запалай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує. І бачите цей акорд і думаєте, що це таке? По великому рахунку це у нас ре мажор, але такий дуже цікавий ре мажор, да? Септ, так? І це просто прижимаю ці три струни. Решта глушу. Так. Сумним розбитим тим, хто потребує друга. Потім програш фа мажор. До. Фа. Мі. Прості акорди. Ля мінор. Соль. І знову цей акорд. Про ритм в цій пісні. Він не прямий, не рівний, так? Тобто ми не граємо просто па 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 па. Це такий ритм. Па-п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 а
та. І, ну, без неї, як на мене, пісня трохи тіряє, якби, свій характер. Якщо просто грати «Сяй, світлом Божим, сяй, ніколи не ховай, раді, що Христос». Так, набагато цікавіше. «Сяй, світлом Божим, сяй, та-та-та-та-та, ніколи не ховай, та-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 
Так? Щоб воно просто війшло в руки, так? І потім додайте акорди і якось це все зведіть докупи. Це пісня «Вільний» на гітарі. Вчіть, розвивайтесь. До наступного разу.